Становлення і розвиток писемності на українських землях як передумова філософствування. Ведучи мову про перехід від міфу до логосу на території України, варто розібратися, як відбувалося становлення писемності в наших предків, адже її поява створювала передумови для розвитку філософії. Донедавна майже аксіомою вважалося, ніби писемність до проукраїнців прийшла з часів хрещення Русі, тобто з 988 року. В ліпшому випадку цю дату відсовували на століття раніше, вказуючи, що в 9 столітті християнство поширювалося на слов'янських землях, несучи сюди писемну культуру. Останнім часом така точка зору переглядається. Деякі автори ладні твердити, ніби писемність виникла на українських землях в далекі доісторичні часи, свідченням чого є написи в місцині Кам'яна могила поблизу Мелітополя, це теперішня Запорізька область. Світову славу цьому своєрідному жовтому кам'яному острову, безмежному приазовському степу, пише Микола Тимошик, принесли недавні відкриття тут археологами неповторної колекції написів на кам'яних плитах, захованих у великих печерах і гротах. Час написання текстів датується 7-3 тисячоліттям до Різдва Христового. Таких печер і гротів виявлено понад 60, і в них віднайдено близько 150 текстів, виведених піктографічним малюнковим письмом. За свідченням учених йдеться про світову сенсацію – відкриття унікального в історії святилища архіву першої в світі держави Арати, яка була створена в цьому регіоні сучасної України близько 6200 року до Різдва Христового, із якої, власне, почалася історія людської цивілізації. Ці написи спробував розшифрувати російський вчений Кіфішин. Він переконаний, що кам'яна могила – грандіозне святилище, храм, де збереглися пам'ятки шумерської писемності. Однак кам'яна могила потребує серйозних досліджень. Навколо неї є вже чимало сенсаційних спекуляцій. Тому й важко сказати, яке вона мала відношення до праукраїнців. Існує думка, що початки писемності пов'язані з магією. У магічних діях знаки використовувалися як сила, здатна викликати або попередити щось незвичне, вигнати духів чи перемогти їх. У наших пращурів існували якісь черті і резі, ймовірно, позначки магічного характеру. Про них писав чорнорисець Храбр, вказуючи, що слов'яни з допомогою цих знаків лічили і гадали. Елементи магічної магії довгий час зберігалися на Поліссі. Говорячи про весільну обрядовість цього регіону, Денисюк пише: «Посад, своєрідний трон, на якому сиділа молод Галочка, в околицях Світязя був оздоблений певними написами, які сам Бог написав. Ритуал законсервував зразок прадавніх різ-різ. Перед походом молодого з дружиною по молоду в Ратнівському районі на покутній стіні крейдою реєстрували цей полк. Звичайно, непарне число. Весільників чи бояр позначали простою рискою, а молодого – складнішим іерогліфом, хрестиком у колі. Дослідник, звертаючись до різних фактів, приходить до висновку, про символічне письмо на полі, що символічне письмо на Поліссі було розповсюджене до християнські часи дуже широко. Існували різні способи фіксації знаків, в тому числі полотняні книги. Судячи з цих фольклорних матеріалів, на Поліссі і Волині поширеною була не лише магічна писемність. У наших предків існувала розвинута піктографія, яка знаходила вияв у зображеннях на побутових речах – одязі, кераміці, речах особистого користування, ритуальних предметах, наприклад, писанках. Піктограмами, схоже, були також українські вишивки. Становлення писемності пов'язане із розвитком торгівлі та виникнення перших державних утворень. Найдавніші написи, що дійшли до нас, мали на меті маркування власності. Археологічні дані свідчать, що вже в першому тисячолітті до нашої ери українські землі були втягнуті в широку міжнародну торгівлю, зокрема з грецькими полісами. Грецькі вироби, монети знаходили
знаходять навіть на півночі України, далеко від міст колонії Північного Причорномор'я. Торгівля могла стати тим чинником, який стимулював становлення писемності в наших предків. Також на українських землях, починаючи з першого тисячоліття до нашої ери, виникають протодержавні утворення. Для цього всього необхідна була писемність, яка б задовольняла різні соціальні потреби. Фіксацію договорів, зображень, боргів, наказів, вироків, заповітів і так далі. Те, що в проукраїнців сформувалася писемність ще в дохристиянські часи, свідчить низка фактів. Пролуцькі письмена вели мову арабські автори 5 століття Ібн Фадлан, Ал-Масуді та Ал-Недім. Останній навіть надав зразок цього письма. Правда, цей напис не розшифрований, як і не розшифрований напис, зроблений на таблиці в церкві Святого Василя у місті Володимирі-Волинському. У 9-10 століттях Русь вела торгівлю з Візантією та Балтикою. Через неї проходив шлях із варяг у греки. Тут формувалися відносно стабільні державні утворення, про що свідчили повість минулих літ, та арабські джерела. Києво-руські князі у кінці 9-го, на початку 10-го століття укладали договори з Візантією, вели дипломатичну переписку. Схоже, уже тоді Русь мала розвинуту ділову писемність. До нас дійшли фрагменти кириличних написів з 10-го століття. Аналіз повісті минулих літ показує, що в Києві, починаючи з кінця 9-го століття, вже велися хронологічні записи. Михайло Брачевський навіть реконструював так званий літопис Аскольда того часу. Цей вчений, спираючись на різноманітні письмена і археологічні джерела, спробував відстежити процес вироблення писемності в праукраїнців. На його думку, протягом 2-1 тисячоліття до нашої ери на українських землях формувалися різні варіанти ієрогліфічного письма. В останній чверті 1-го тисячоліття до нашої ери тут, завдячуючи контактам із грецьким населенням, починає набувати поширення давньогрецька фонетична алфавітна писемність, яка поступово пристосовувалася до місцевих говірок. Імовірно, дві принципово різні за своїм походженням та сутністю знакові системи – ієрогліфічна і алфавітна – тривалий час співіснували паралельно на українських землях і дожили до часів Київської Русі. У другій половині 9 століття панівною стала кирилиця, яка сформувалася на основі грецького алфавітного письма. Одна із перших згадок про існування в проукраїнців об'ємних текстів, писаних місцевою мовою, відноситься до середини 9 століття. У розповіді чорнорисця Храбра про Кирила Філософа говориться про те, що перебуваючи в Херсонесі, Корсуні, той побачив там Євангеліє, писане руськими письменами. Херсонець був головним осередком християнізації земель Північного Причорномор'я в період раннього середньовіччя. Тут цілком могли створюватися тексти, розраховані на поширення християнських ідей серед наших далеких предків. Не виключено, що поряд з цими творами на українських землях існували альтернативні християнські і язичницькі тексти. У часи утворення християнства між ним та язичництвом велася полеміка. Відголоски її зустрічаємо в літописних джерелах. До нас дійшли полемічні твори, спрямовані проти язичництва. Слово якогось христолюбця, слово святого Григорія, як погане, кланялися ідолам і так далі. Їх налічувалося кілька десятків. Це показує, що давні слов'янські вірування становили серйозну конкуренцію християнству. За язичництвом мав стояти солідний культурний та інтелектуальний потенціал. Полемічні слова опосередковано підтверджують функціонування текстів, де би фіксувалися язичницькі міфи, епічні історії тощо. Вони нищилися християнами і не дійшли до нашого часу. Проте, можливо, не все було втрачено.